новий день на радіо НВ. Алла Кошляк та Валерія Широкова. Перед тим, як вийти на паузу, Алла, ми з тобою говорили, скільки приєдналося друзів на той момент таблеточки радіо НВ марафон? 717 було, здається. 717. Дивіться, скільки часу у нас не було? Хвилин 15, так? І за цей час їх стало 761. 761 людина долучилася до нашої благочинної мети рятувати дітей від онкології. Якщо ви хочете стати одним або одною з тих людей, супердрузів, будь ласка, на номер 2909 відправляйте смс-ку з цифрою 1. Так ви отримаєте інструкцію, вартість цього повідомлення 1 гривня, і оберете, яку суму щомісячно можна списувати з вашої картки. Насправді, якщо ця сума, ну, приміром, в 50, 100 або 200 гривень, то це ж доволі непомітна може бути сума. Це як кави двічі на місяць попити. Або таксі. Так, а дуже багато людей вже частіше, ніж двічі на місяць, п'ють десь каву. Тому це, в принципі, доволі комфортна сума, але разом з тим вона є дуже важливою для щоденної діяльності фонду. Фонд «Таблеточки» кожного дня допомагає 400 дітей, які борються з онкологічними хворобами. Фонд «Таблеточки» опікується 19 онковідділеннями в Україні. І всім їм кожного дня потрібна допомога, саме тому регулярні благодійні внески є такими важливими. Саме тому ми влаштували цей марафон, і саме тому не втомлюємося нагадувати, що ви можете стати супердругом. Це дуже просто. На 2909 надсилаєте смс з цифрою 1 і отримуєте інструкцію, підписуєтесь і носите ось це горде звання супердруга. До речі, 50 гривень не так і багато, а усі докупи і вже 146 тисяч щомісячної допомоги онкохворим дітям. І це насправді дуже круто. Новий день на радіо НВ. Про вічне кохання поговоримо. На день закоханих, тобто 2 дні тому, закохана пара скувала себе ланцюгом. Бо як ще довести, що ти любиш свого партнера, правда? І ми вирішили, мають намір проходити, до речі, так, близько 3 місяців, встановити рекорд. І ми вирішили долучити їх до ефіру, аби поставити якісь побутові питання. Олександр Кудлай та Вікторія Пустовітова з нами на зв'язку. Добрий день. Чуєте? Да, можна просто попросити вас трошки погримати ланцюгом, щоб ми переконалися на вас? Ми вам зараз його покажемо поближе. Ну ми радіо, ну що ж ви робите? Ну, але люди, які дивляться нас зараз на Ютубі, вони все побачили і переконалися, що це дійсно не фейк, що це дійсно ланцюг, він справжній. І три місяці протриматися ви розраховуєте, і світовий рекорд плануєте встановити, так? Да, мы планируем установить мировой рекорд. Украинский рекорд у нас уже, в общем-то, состоялся. Нас это событие зафиксировали. И по истечению 2 дней, а 2 дня уже прошло 2 суток, это является рекордом, потому как чуть-чуть меньшее количество времени кто-то в наручниках проходил когда-то. Ага. Световый, скільки треба побити, щоб світовий побити рекорд? Нет полного понимания, эксперты сейчас, точнее, собирают информацию по всему миру и будет известно через несколько дней. Алла, я знаю, что тебе болить, спитайте. Так, можете пояснити свою мотивацію? Як взагалі виникла ідея прикувати один до одного ланцюгами? Ну, ідея возникла у Саши. Изначально я была в шоке. Затем как-то все, мои мысли устаканились, и я подумала, почему бы и нет, мне стало это интересно. Ну, в принципе, мне это и сейчас интересно, и мне это... Саша, вы навіщо Викторию прикували до себе? Потому что она от меня постоянно уходила, если я что-то делал по ее мнению, так, по субъективному, и я этого не хотел. Аргументов устных я никогда не находил, и мы... очень часто оказывались в разных концах города и на длительное время. Поскольку мне без нее очень плохо, я ей сказал, что ее привяжу к себе. Ну, шутку говорил, честно говоря. А потом спустя время... такие жарты с вами погані, я дивлюсь. Лучше так, да, не шутить, конечно. И в итоге эта мысль меня не покидала, ничего не мог с собой сделать. Я предложил это на полном серьезе. Немного переживал, как она отреагирует. Ну, сразу, конечно, она удивилась этому, не очень приятно, и говорит, ну зачем мы это будем делать, это неудобно и так далее.
Ну, я продолжил ее убеждать в этом, и в итоге у меня это получилось. А скажіть, ви собі якось встановлювали якісь правила, типу, якщо цей експеримент зайде занадто далеко, чи готові ви відмовитись від ось цього ланцюга, якщо це заважатиме якось вашим стосункам, вашим почуттям одне до одного? Зарані це не обсуждали. Якщо вдруг таке произойдет, звісно ж, ми розставимо пріоритети правильно і отношения сохранимо, знімемо цепи, якщо буде необхідність. Ну, честно говоря, мы не рассматриваем такой вариант, даже не представляем, что это должно быть. Мы думаем, что мы действительно проведем соединенные между собой длительное время. За ці два дні, які ви вже ходите в ланцюгу, що було найскладніше робити в побутових якихось моментах? Да не було такого ще чого-то сложного. В принципі, ми все робимо вместе, навіть синхронно чистимо зуби. Слухайте, а ви обидва правші? Так. Да. А чия права рука виявилася закована в ланцюг і більше не дієздатна таким чином? Прошу? Сашина. Саша, ви пожертвували. Ага. А як ви знімали куртку, до речі, коли прийшли додому, а на вас ланцюг? І дві куртки треба зняти. К тому підходили... Там молния установлена, да, дополнительная. Там молния установлена. Боже. От основания до низа куртки проходит молния, если ее рассеянуть, то она снимается, как будто бы в развернутом виде становится. Ой-ой-ой-ой-ой. В душе классно? В душе? Угу. Или в душе? Давайте там. Будь ласка. В душе просто праздник, в душе тоже нормально, менее удобно. Чим роздільно, але, тим не менше, вполне сносно. Олександр Кудлай та Вікторія Пустовітова – це пара закоханих із Харкова, які на День закоханих закувалися у ланцюг і тепер планують встановити світовий рекорд. Не забувайте, що іноді бувають такі стосунки, де вам не дають ходити окремо без партнера, то це погано, не робіть так. А це просто експеримент. Але якщо ви не можете без партнера, то просто можете ходити за руку. Чи прикувати його ланцюгами. Новий день на радіо НВ.